План «Сирена» в Запоріжжі. Шукають грабіжників, які зранку напали на ювелірну крамницю. Майже відразу після відкриття до неї забігли четверо чоловіків у чорній формі і масках. Вистрелили в стелю, розтрощили вітрини, згребли коштовності і утекли. На все, як свідчать відеозаписи з камер спостереження, пішло 45 секунд. Перехожі і продавці сусідніх магазинчиків нічого навіть не помітили. Ні, ми не бачили. Ой, я перший раз тут взагалі, в цьому районі. Не знаю, не бачила.